зіпсується у тижні енерго. І в катастрофу, і в негоду за мить знешкодять всяку шкоду. Служба цивільного захисту ПАТ «Хмельницькобленерго» вкотре одержала високу оцінку. Хоч захист цивільний, однак реагувати і діяти слід швидко, як на війні. Адже від того, наскільки грамотним буде реагування на нештатну ситуацію, залежить не лише збереження матеріальних цінностей, а нерідко й людське життя. Крім того, на компанію «Хмельницькобленерго» як одного з природних монополістів покладено велетенську відповідальність за будь-яких умов забезпечити якісне та безперебійне електропостачання стратегічних об'єктів. Отож, енергетики нелегко важать із цивільним захистом, завжди проводячи відповідні навчання на дуже високому рівні. Мабуть, сьогодні в області такі підприємства можна перелічити на пальцях однієї руки. Завдяки регулярним навчанням і тренуванням персонал «Хмельницькобленерго» завжди демонструє високий рівень майстерності в питаннях цивільного захисту. Тому вже не вперше відповідальні за цю ділянку роботи одержують відзнаки. Днями виконувачу обов'язків генерального директора ПАТ «Хмельницькобленерго», керівнику обласної спеціалізованої служби цивільного захисту служби енергетики Олегу Козичуку, а також заступникам начальника служби з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та екології ПАТ «Хмельницькобленерго» Валерію Мельнику і Віктору Паламарчуку вручили грамоти Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. В нагородних листах відзначається їхній високий професіоналізм у сфері цивільного захисту. За результатами роботи 2016 року, сьогодні в ПАТ «Обленерго» відбулось вручення заохочувальних грамот начальника головного управління та невеликих подарунків. Завдяки тісній спільній, наголошую, співпраці з працівниками «Обленерго» в минулому році і в поточному році ми бачимо, які складні були погодні умови, але разом завдяки спільним зусиллям надзвичайні ситуації були ліквідовані в найкоротші терміни. Практично в нашій області не відбулось таких відключень населених пунктів. Це говорить про якісну і серйозну організацію поставлених питань в даному колективі. Далі в передачі. Лічильник винесе дитину і спи спокійно, мов дитина. Розміщення лічильників на зовнішніх стінах будівель значно спрощує життя як енергетикам, так і самим споживачам. Порадили друзі і радять юристи. Мовляв, відкривай кабінет особистий. За спожиту електроенергію краще відразу звітувати на ресурсах енергокомпанії. Торік були внесені деякі зміни до правил користування електроенергією в побуті. Про них уже не раз йшлося в нашій телепередачі. Однак процес звикання до новацій – справа не одного дня. І за цей недовгий період притирання до нових правил у споживачів встигло накопичитись немало запитань до енергетиків. Тож зупинитись на окремих моментах не буде зайвим. Наразі «Хмельницькобленерго» за власний рахунок проводить реконструкцію електричних мереж і проводиться заміна магістральних мереж, а також вводів до житлових будинків. Також проводиться винесення розрахункових лічильників електричної енергії побутових споживачів зовні будинку. При цьому лічильники замінюються за рахунок «Хмельницькобленерго» на нові. Для установки приймаються лічильники, які сертифіковані за міжнародними стандартами якості, а також вони працюють в широкому температурному режимі, тобто від мінус 40 до 55 по плюсу градусів Цельсія, та мають високі показники щодо точності обрахунку електричної енергії і також захищені від впливу сторонних чинників впливу. Лічильники, винесені за межі житла, встановлюють так, аби мінімізувати на них зовнішній вплив, як природний, так і людський. Водночас із них легко зняти покази. Цифри спожитої енергії без проблем читаються навіть під найгострішим кутом зору. Так як всі лічильники побутових споживачів є власністю «Хмельницькобленерго», електропостачальник несе всі витрати, пов'язані з повіркою, планою заміною цих лічильників, крім випадків, коли лічильник пошкоджений з вини самого споживача.
Одночасно з проведенням цих робіт, а саме виносом лічильників зовні приміщення та реконструкцією електричних мереж, проводиться перекладання договорів про користування електричною енергією у зв'язку з тим, що в дію вступила нова редакція правил користування електричною енергією для населення, згідно якої змінено форму самого договору. Винесення лічильників безпосередньо за межі житлового приміщення на обопільну користь і споживачам, і енергетикам, переконують останні. Адже в цьому випадку контролеру обленерго вже немає необхідності чатувати під дверима абонента, очікуючи, доки той повернеться додому. Немає в подальшому необхідності представникам електропостачальної організації заходити до оселі, створювати певні незручності для споживача. Усувається можливість недопуска до лічильника, що може призвести безпосередньо до відключення постачання електричної енергії, оскільки згідно правил користування електричної енергії для населення пункту 21 електропостачальник має право відключити побутового споживача у випадку недопуску до розрахункового лічильника електричної енергії. Якщо споживач забув передати покази або передав їх невчасно, то на сьогодні енергопостачальник розрахунковим шляхом визначає покази на кінець місяця, і по них проводиться нарахування за спожиту електричну енергію. У випадку встановлення лічильника зовні приміщення електропостачальник має можливість самостійно зняти дані показники та провести правильні розрахунки за спожиту електричну енергію за фактичними показами даного лічильника. Крім того, як не прикро це констатувати, але захований за сімома замками лічильник становить неабияку спокусу для потенційних розкрадачів енергії. Отож, аби не плекати в собі клептомана, ліпше дистанціюватися від об'єкту спокуси. До речі, при виявленні факту безоблікового споживання електричної енергії, по-перше, після складання відповідного акту згідно правил користування електроенергією для населення буде проведено відключення. А по-друге, як показала практика, на сьогодні суми завданих збитків, розрахованих згідно методики, можуть досягати до 70 тисяч гривень, які будуть стягнуті на користь електропостачальника. Крім такого відчутного матеріального покарання, закон також дозволяє притягати злісного рецидивіста до адміністративної і навіть кримінальної відповідальності відповідно до статті 188.1 Кримінального кодексу України. І санкції цієї статті Кримінального кодексу передбачають, що у разі завдання збитків на суму 600 та вище мінімумів доходів громадян передбачається позбавлення волі до 3 років. Також просимо всіх наших побутових споживачів передавати покази лічильників, починаючи за 2 робочих дні до кінця місяці та на протязі 3 робочих днів наступного місяця. В такому випадку ці покази будуть прийняті як покази на перше число місяця, та по них буде проведено розрахунок спожитої електричної енергії за місяць. Хмельницькобленерго висловлює подяку всім своїм сумлінним споживачам електроенергії та наголошує на важливості вчасного проведення розрахунків за спожиту електричну енергію. Це забезпечить постійне та безперебійне постачання електричної енергії як мешканцям області, так і безаварійну роботу всього паливно-енергетичного комплексу України. Правила звітування за спожиту електроенергію доволі прості і начебто не мають викликати ніяких нарікань. Проте останнім часом у сервісному центрі Хмельницькобленерго відчутно побільшало занепокоєних споживачів. Водночас почастішало тривожних дзвінків і на телефони контакт-центру. Причина більшості таких звернень у тому, що суми в платіжках не співпадають з особистими розрахунками споживачів. Виявляється, що й такий, на перший погляд, простий процес не позбавлений підводних рифів. Отже, сьогодні лоцманом у цьому сповненому прихованих ризиків фарватері буде начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго». Згідно правил користування електричної енергії для населення, розрахунковим періодом є календарний місяць. Безпосередньо нарахування здійснюється з першого числа по перше число. І також правилами регламентується, що споживачам рекомендовано передавати покази за останні 2 робочі дні місяця і перші 3 робочі дні місяця. Давайте зразу уточнимо, рекомендовано чи вони мають це робити? Дивіться, споживачам рекомендовано нікого зобов'язувати, правила не зобов'язують, але якщо покази
не передалися в встановлені терміни, чи енергопостачальна компанія не мала можливості зафіксувати дані покази, чи споживач не передав дані покази, тоді нарахування здійснюється визначенням розрахункових показів згідно середньодобового споживання. Якщо взагалі в даному місяці немає показів, розрахунок за даний місяць не проводиться, але робиться аналізом, вибираються ці споживачі, щоб в наступному місяці зафіксувати покази лічильника в даних споживачів. Тоді в наступному періоді вже розрахунок відбудеться за 2 місяці. Тобто за даний місяць не розраховується взагалі? Так, за даний період, якщо жодних показників не зафіксовано, на які можна виставити рахунок, розрахунок взагалі не проводиться. Та нерідко трапляється так, що абонент начебто і відзвітував вчасно, і навіть відразу розрахувався за спожиту енергію, а в платіжці, яку йому згодом приносять, містяться зовсім неймовірні цифри. Дуже, скажімо, болючим виникає питання, коли споживачі з своєї сторони вчасно передають покази, але передають через інші платіжні системи, банківські системи, на яких досить багато сьогодні налічується в Україні, але ці кошти і покази приходять з запізненням. Вже після того, як закриваються визначені терміни в правилах за перші 3 робочі дні наступного місяця. І виходить, що вже банк передає з запізненням, і ці покази той чи інший РЕМ не може прийняти до уваги, як до розрахунку. В першу чергу споживачам необхідно правильно, вчасно подати покази лічильника, щоб вірним шляхом не виникало недорозумінь, відбулося безпосередньо нарахування за той чи інший календарний місяць. Після цього споживачу прийде приблизно в 10-х числах рахунок виставлений, по якому буде необхідно оплатити. І тоді вже споживач з цим рахунком вибирає сам, де йому сплачувати, чи в банківських мережах, чи через інтернет. Отже, якщо підсумувати все почути, то виходить так. Ми, абоненти, маємо повідомити про спожиті кіловати упродовж 2 останніх днів звітного місяця або 3 перших робочих днів наступного місяця. І краще відразу звітувати на сайті Обленерго або за телефоном контакт-центру, тому що банки, в яких ми оплачуємо рахунки, не завжди вчасно передають отриману від нас інформацію. Та зрештою і не мусять її передавати. Їхня справа – лише перерахувати енергетика сплачені нами гроші. Отож. Ми радимо все ж таки споживачам передавати покази чи через особистий кабінет, чи за допомогою кол-центру. Номер телефона 0800 50 50 62 є безкоштовним для з'єднання з оператором. Після того, як почне говорити IVR, необхідно натиснути цифру 0, щоб зв'язатись з оператором. В разі, якщо ми не встигли вписатись у цей 5-денний проміжок, фахівці компанії рахуватимуть спожиту нами енергію за попередньо визначеним показником нашого середньодобового споживання. Це нескладні розрахунки, де середнє арифметичне множиться на кількість днів у місяці. Але такі розрахунки не завжди співпадуть із вашими фактичними цифрами. Якщо виникає така ситуація, споживач телефонує до кол-центру, оператори дивляться, що є можливим в вирішенні того чи іншого питання, тої чи іншої проблеми. Якщо можливо щось зробити для здійснення перерахунку, створюється заявка на той чи інший сервісний центр РЕМ. І безпосередньо там вже відповідальні працівники дивляться та проводять перерахунок, якщо такий можливий. Та в будь-якому випадку варто виробити в себе рефлекс щомісячного звітування в обумовлений правилами 5-денний термін. І тоді у ваших підрахунках та платіжках, надісланих компанією, буде повна гармонія.